Ці люди з ювелірним слухом роблять все можливе, щоб голос кожного авто звучав ідеально і впізнавався навіть за кілометри. Подивимось, чи переможе інженерна музика класична. Концерт починається на низьких нотах, які звучать як приємна зав'язка музичного твору. Варто лише доторкнутись педалі газу, і двигун починає звучати мецо-форте. Помірно, приємно, голосно. Британські вчені, а хто ж ще, довели, що звук Феррарі Італія налаштовує жінок на секс. У 1200 учасниць експерименту, які побували на персональному концерті в цьому автомобілі, тестостерон зашкалював. Тестостерон починає зашкалювати і в чоловіків, коли відбувається різкий раптовий акцент мелодії, коли оберти двигуна перевищують 3500. Тоді крайні вихлопні труби замовкають і в роботу вмикається лише середня. Далі акустичну роботу двигуна фахівці називають крещендо. Поступове посилення звучання до повної кульмінації у 9000 обертів.